На календарі 14 червня інформаційний випуск програми «Час» готовий до вашої уваги. Традиційно у цій порі говоримо із вами про ті події, які може вкрай. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Оговтатись після лиха. На Хущині продовжують рахувати збитки. Вода по стелі та електричних лічильниках. Наслідки дощу у Мукачеві. $800 США в Ужгороді чиновницю затримали на хабарі. Сесія Мукачевської районної ради, що розглядали і до чого дійшли. Ювілей церкви – світле свято. Операція об'єднаних сил. Бойовики застосовували артилерію і міномети. Минулої доби бойовики 33 рази порушували режим припинення вогню. Четверо українських військових отримали поранення. Підрозділи об'єднаних сил вели активну оборону та давали адекватну відповідь противнику, заявили у прес-центрі. За даними розвідки, знищено одного та поранено 5 бойовиків. Сьогодні, 14 червня, в Україні набув чинності закон про Вищий антикорупційний суд. Закон зобов'язує створити антикорупційний суд протягом року. Документ набуває чинності з дня наступного за днем його опублікування. Однак частина розділу «Прикінцеві та перехідні положення» набуде чинності з дня початку роботи суду. Юрисдикція суду поширюється на всю територію України. Законопроектом передбачено, що антикорупційний суд буде судом першої та апеляційної інстанції. Судді обиратимуться до нього за конкурсом. Антикорупційному суду будуть підсудні кримінальні провадження у корупційних злочинах, підслідних Національному антикорупційному бюро. Тільки в тому випадку, якщо розмір предмета злочину або завданих збитків 500 і більше разів перевищує розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Дорога М-23, яка з'єднує Україну з трьома міжнародними пунктами пропуску і йде до КПП «Вилок», має неабияке значення для розвитку інфраструктури та транспортного сполучення. Враховуючи, що питання якісного стану цієї магістралі життєво необхідне для жителів області, вона вкрай потребує ремонту. Народні депутати України Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Роберт Горват під час візиту прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана до Закарпатської області звернулися з проханням негайно вирішити питання реконструкції дороги сполученням Вилок-Велика Копаня, яку в народі називають дорогою смерті. На звернення народних депутатів прем'єр-міністр відреагував. Наразі вже виділені кошти для початку проведення реконструкції та робіт з відновлення дорожнього покриття. Вже проведено тендер, виконані всі процедурні роботи. І буквально з завтрашнього дня почнуться ремонтні роботи, повідомив народний депутат Валерій Лунченко на своїй сторінці в Фейсбуці. Народні депутати від Закарпаття Роберт Горват, Василь Петьовка та Валерій Лунченко направили запит до прем'єра щодо розроблення законодавчого механізму. Мова про те, що місцеві бюджети зможуть отримувати прибуток від видобутку корисних копалин загальнодержавного значення. Кабінету міністрів України вже доручено розробити законодавчий механізм, котрий дозволить місцевим бюджетам з 1 січня 2019 року отримувати 5% рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення. Про це повідомив народний депутат України Роберт Горват. Парламентар разом іще з двома депутатами від Закарпатської області Василем Петьовкою та Валерієм Лунченком направили спільний запит прем'єр-міністру України, у якому наголосили на необхідності розроблення відповідного законодавчого механізму. Щоб виправити цю ситуацію та надати місцевим бюджетам додаткове джерело надходжень, необхідно, щоб Кабмін розробив та виніс на розгляд парламенту відповідний законодавчий механізм. Власне, законом України про державний бюджет України на 2018 рік ми вже передбачили, каже Роберт Горват. Таким чином ми відкриємо нові джерела наповнення місцевих бюджетів, а з ними нові можливості для самодостатності та фінансової спроможності місцевого самоврядування. На Закарпатті продовжують рахувати збитки від негоди. Станом на вечір середи в області пошкоджено покрівлі 866 будівель і знеструмлені були 22 села. Та два випадки пошкодження твердого покриття автодоріг місцевого значення на території Іршавського та Тячівського районів. В сільських радах створено тимчасові комісії, які проводять подворові обходи та встановлюють завдану негодою шкоду. Сотні пошкоджених будинків, понівечених автівок, поломаних зелених насаджень, знеструмлені населені пункти, повністю або частково, налякані люди. Такі наслідки негоди, яка пронеслася днями на Закарпатті. Місцеві сподіваються на підтримку держави. Яка ситуація на Хущині, знає моя колега Вікторія Василинець. Червнева негода на Хущині також далася в знаки. Так, ввечері 12 червня середмістя Хуста перетворилось на італійську Венецію. Вона мокра.
Очевидці розповідають, що сквер на Духновича поблизу греко-католицького собору був наче острівець, вмитий водою, яка прибувала з-під землі. Вода розлилася і на Курятовича біля пошти, і аж майже до гімназії. Така сама ситуація спостерігалася і біля центрального універмагу неподалік Перехрестя, у тому числі і на Волошина, а також ще на окремих вулицях центральної частини міста. Підтоплення відбулося в місті Хуст, в центральній частині міста Хуст. Дуже багато дощу випало і зливні каналізаційні стоки просто не встигали приймати воду, але вода пропала протягом години, навіть менше. Тож, виявляється, виною всьому не захарашена ливнева каналізація, а великі об'єми дощової води, які та не встигала приймати. У день зливи, яка кілька разів пройшлася по Хусту, підтопили і інші міські вулиці в різних мікрорайонах, навіть ті, де ливневки взагалі немає. Втопило дороги і у Хуському районі. До прикладу, у курортному Шаяні творилося казна що. Зокрема, на центральній вулиці, уздовж якої протікає канал і де розміщено ряд санаторіїв та баз відпочинку, була суцільна водойма. Ігорка, що? Що в яму упав безумно. Однак не підтопленими вулицями єдиними запам'яталася місцевим літня негода. Сильні пориви вітру наробили чимало біди. Кілька будинків залишилися практично без даху. Місцями пронісся справжній ураган. Серед постраждалих – жителі Горінчева, Липчі, Нанкова. Буревій повалив і дерева, що перешкоджало проїзду на дорогах та пошкодило лінії електропередач. Зрештою, без світла залишились цілі населені пункти. Хуже ситуація в районі була. Значить, там підрозділ викликали на повалені дерева на автодорозі між населеними пунктами село Іза і село Березово. Автодороги було звільнено 14 дерев, які заважали руху автомобілів, і одне дерево по вулиці Жайворонкові в місті Хост. По відключенню у зв'язку з цим буревієм, вітровалом, було відключено 10 населених пунктів в місті Хуст, в Хуському районі повністю, і 10 частково. Всього було відключено 238 трансформаторних підстанцій і пошкоджено 20 високовольтних ліній електропередач. Через добу енергопостачання вдалося подекуди відновити, і станом на вечір 13 червня ситуація була наступна. Залишається відключеними повністю одне село Олександрівка. І частково, з цих 10 підключили 9 населених пунктів. Всі остальні підключені. Залишаються під відключеними 43 трансформаторні підстанції. 14 червня протягом дня електроенергію обіцяли подати у повному обсязі, що й зробили. Поодинокі будинки лишалися без світла до вечора, однак у цілому знеструмлення електрики вже ліквідували. До слова, у селах, де стихією пошкоджені будинки та понівечені автівки, працюють відповідні комісії і підраховують збитки. Зливи цього місяця наробили чимало лиха по всьому Закарпаттю. У квартирі Мукачівки у мікрорайоні Росвигово вода текла рікою прямо по стінах. І це при тому, що живе вона на 4-му поверсі із 5. Реакції на проблеми мукачівців відповідальних служб досить кволі, а інколи взагалі відсутні. Продовження теми дивіться в наступному сюжеті. Сам на сам залишилися зі своєю проблемою і мешканці будинку номер 5А по вулиці Юрія Гойди. Тут під час дощів вже традиційно вода в під'їзді стікає аж на перший поверх. Ну, триває тоді, коли сильний дощ. В тому році було два рази, коли була злива. Потім почалася зима, випав сніг. Ну, і ми думали, проблему рішили ремонтники, бо ми писали заяви. Ну, дощу не було, так проблеми не було. Зараз знову почалися зливи і таке саме. Це вже, напевне, третій раз в цьому році так сильно нас заливає. Під час дощу по стінах у кімнаті та коридорі рікою лється вода. І це при тому, що жінка проживає на 4-му поверсі. Важко уявити, що відбувається у квартирі на 5-му, де господарі наразі відсутні. Заливає постійно. Це вже, напевне, третій чи четвертий раз затопило. А дуже небезпечно, мені здається, то, що в мене з люстри вода тече. Вчора, напевне, 5 відер води вилили
з люстри, квартира, з розеток, всюди вода тече. Наразі жінка, так само, як і її сусіди, залишилася без світла. Каже, що через те, що у під'їзді заливає лічильники, боїться навіть їх вмикати, щоб не спричинити ще й пожежонебезпечну ситуацію. Останній раз через дощ світла в її квартирі не було 3 тижні. В тому році більше як 3 тижні не було світла, поки не висохла вся вода. Тут сказали, десь там вона зібралася між цими перегородками, між 5-м і 4-м поверхом. А вся проблема в тому, що коли сильний дощ, топить там на горищі, на даху зверху, і щось там в них не працює. Жінка каже, що скоріше за все несправна на даху зливна система, яка постійно забивається, а тому затоплює квартири. Спеціалістів, які могли б вирішити це питання, серед сусідів немає. А от аварійна служба час від часу приїздить, прочищає трубу, розводить руками і їде, каже пані Марія. Відповідно, як тільки починається дощ, її квартиру знов заливає. Мешканці будинку вже неодноразово писали звернення та жодної реакції не отримали. Ну, писали заяви, напевно, 3 рази. В мене є копія заяви 5 червня, сусід з 5-го поверху, і ми писали в понеділок. Якось так ніхто нічого не робить. Вчора жінки мої давали звернення, чи Маша давала, там на сусіди давали, ну, ніякого результату немає на щодо цього. Пан Микола взагалі після дощу не може закрити вхідні двері. Вода пішла підниз, по порогам вниз і підняла повністю поріг. Ось цього двері не відкривається. Люди рахують збитки та змушені проживати у постійній вологості. А найстрашніше для них – це прогноз погоди, який віщує, що дощ триватиме ще близько тижня. Мешканці втомилися звертатись до чиновників та жити у жахливих умовах. Кажуть, не розуміють, за що платять кошти на утримання будинків та чому ті, хто мав би дбати про благоустрій, забувають про це. Цього будинку в списку тих, де мали б робити капітальний ремонт, наразі нема. Міністерство економічного розвитку та торгівлі підготувало проект, згідно з яким передбачається збільшення мінімальних оптово-відпускних і роздрібних цін на різні види алкогольних напоїв. Зокрема, на горілку та лікаро-горілчані вироби ціни зростуть на 12-19%. Віскі, ром та джин – на 12%. Коньяк – від 6 до 9%. Вина – від 4 до 13%, зазначається у пояснювальній записці. Необхідність підвищення цін на алкоголь пояснюється тим, що з часу запровадження діючих на сьогодні цін подорожчали компоненти виробництва. Розробники документа стверджують, що прийняття і реалізація постанови захистить споживачів від контрафактної та сурогатної продукції і призведе до зменшення частки тіньової економіки. Особи, які катували жителя Сторожниці, при його доньці сіли за грати. Нагадаємо, злочин правопорушники скоїли взимку 2015 року. Тоді 65-річний житель Києва та 19-річний ужгородець з метою заволодіння матеріальними цінностями потрапили до будинку, де господар разом із 3-річною донькою були вдома. Підсудні зв'язали його, почали бити електрошокером та металовою битою. Вони вимагали від чоловіка, щоб той сказав, де знаходяться гроші та коштовності. А коли не отримали відповіді, здійснили кілька пострілів по ногах потерпілого. А вже після того, як приїхала поліція, киянин тричі прицільно вистрілив у бік правоохоронця. Судом постановлено вирок, за яким 67-річного підсудного позбавили волі на 9 років із конфіскацією майна, а 22-річному ужгородцю за співучасть у розбійному нападі покарання у вигляді 7 років і 2 місяців та позбавлення усього майна. Чинного та колишнього закарпатських поліцейських підозрюють у корупційному правопорушенні, інформує відділ комунікації поліції Закарпаття. Попри те, що 31-річний оперуповноважений звільнився із служби за власним бажанням у січні поточного року, поліція спільно з прокуратурою виявила факт отримання ним неправомірної вигоди ще у вересні 2017 року. Крім цього, встановлено, що до цієї протиправної діяльності може бути причетний 29-річний працівник Ужгородського відділу поліції. Обом вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Як раніше ми повідомляли, працівниками правоохоронних органів викрито начальника управління майном міста Ужгорода, яка вимагала та отримала $800 США неправомірної вигоди за укладення договору оренди комунального приміщення площею 32 квадратних метри. Загалом вона мала отримати $3200. Проте корумпована система дала збій. Мої колеги продовжать. Під кінець робочого дня 13 червня на сайті обласної прокуратури з'явилася інформація щодо затримання начальника управління майном департаменту міського господарства Ужгородської міської ради. Після проведення негласних слідчих дій працівники прокуратури спільно з управлінням захисту економіки затримали на гарячому отримання неправомірної вигоди в розмірі $800 США. Факт задокументували та провели фото та відеофіксацію.
Вчора працівниками слідчого управління прокуратури області спільно з співробітниками управління захисту економіки в Закарпатській області було задокументовано факт вимагання та отримання неправомірної вигоди $800 США керівником управління майном міста департаменту міського господарства Ужгородської міської ради. Згідно інформації, розміщеній на офіційній сторінці Ужгородської міської ради, вище згадану посаду займає Тетяна Полтавцева. Службовець вимагала передати грошові кошти її цивільному чоловіку. Як зазначає слідство, отримана сума повинна була спростити укладання договору оренди комунального приміщення площею 32 квадратних метри. В подальшому планувалася її приватизація, однак вже за $3200 США. За вказану суму неправомірної вигоди службовець пообіцяла укласти договір оренди комунального майна загальною площею 32 метри квадратні. В Ужгородській міській раді корупційний інцидент прокоментував міський голова. Богдан Андріїв в першу чергу наголосив, на всі факти вимагання неправомірної вигоди службовими особами міської ради буде жорстка реакція. Однак наразі говорити про тимчасове усунення або ж навіть звільнення з посади затриманого керівника управління майном міста зарано. Такі дії повинні бути підтверджені слідством. Зараз я не можу нічого сказати, тому що зараз особа знаходиться у ізоляторі тимчасового утримання. Приймається зараз рішення про вжиття запобіжного заходу. Після цих всіх заходів ми приймемо рішення, що як діяти в правовому полі далі з даним працівником міської ради. Наразі посадові обов'язки службової особи виконує заступник. Чи ж до подальших слідчих дій, то прокуратурою готується підозра за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. Також після цього прокуратура звертатиметься в суд щодо міри запобіжного заходу затримані. Новина про смерть 26-річної поліцейської з Берегова облетіла соціальні мережі та інтернет-видання області. Дівчина – донька одного із бійців батальйону «Донбас». За офіційною версією, смерть настала через 3 дні після перебування дівчини у реанімації. Але зі слів невідомих, ніби побратимів чоловіка, померла дівчина буцімто від насильницької смерті. Однак у поліції цю інформацію, викладену в соціальних мережах, категорично спростовують. Далі – пряма мова. Головне управління Національної поліції в Закарпатській області спростовує дану інформацію. У нас дійсно був випадок, коли працівниця Берегівського відділу поліції потрапила в лікарню, але через стан здоров'я, через хворобу. Вона 3 дні пробула в лікарні і померла. На її тілі ніяких ознак тілесних ушкоджень виявлено не було. Так, поліція має відкриту частину першу статті 115 Кримінального кодексу України, але з позначкою «Природня смерть». Ця стаття відкрита для того, щоб провести розширену експертизу, яку зараз проводить Закарпатське бюро експертних досліджень. Щодо того, що це може бути пов'язано з її професійною діяльністю. Справа в тому, що вона в поліції працювала з жовтня 2017 року. І так як вона була молодим спеціалістом, вона постійно перебувала під наглядом старших колег, які її направляли і координували її роботу. І якби були якісь утиски чи спроби маніпуляції щодо її професійної діяльності, вони б однозначно би на це б вплинули і притягнули винуватців до відповідальності. Ну, крім цього, поліція висловлює щирі співчуття родині загиблої. Заяви від батьків у поліції немає, однак дівчину досі не поховали, оскільки на прохання батьків триває додаткова експертиза тіла, кажуть в поліції. А ось як коментують наявність синця на обличчі померлої. Синець на тілі потерпілої був. Він був один і він абсолютно ніякого відношення до смерті її не має. Ну а у повідомленні в соціальних мережах активісти стверджують, що результати незалежної експертизи підтверджують ознаки насильницької смерті. Та в подальшому обіцяють ознайомити загал з офіційними результатами. 16 питань порядку денного розглянули депутати на засіданні 10-ї сесії Мукачівської районної ради 7-го скликання. Серед них – надання допомоги постраждалим від суву у селищі Кольчино та після зливи Лалівському ДНЗ. Також фінансування ремонту доріг районного значення, підняття на 60% тарифи на послуги з вивезення та захоронення сміття та інші не менш важливі рішення, про які детальніше розкаже моя колега Ірина Ковальчук вже в наступному сюжеті.
Майже 1 953 000 гривень передбачено на фінансування більшості доріг Мукачівщини. А це 43 автошляхи місцевого значення. З дорожніх питань стартувала 10-та сесія Мукачівської районної ради. Перша дорога Баркасівська, просто вони самостійно раніше зробили проєкти, нам передали. І от чекаємо, майже кожного тижня буде виходити по одному проєкту. І ми потрохи-потрохи вже починаємо оголошувати тендери. Я думаю, що мешканці нашого району побачать вже реальний початок робіт, десь починаючи з липня, і вже кожного тижня буде нова дорога додаватися. Для матеріального забезпечення ремонту доріг Мукачівщини депутати підтримали пропозицію продовжити ліцензію Кіровському спецкар'єру. Зараз всі говоримо, що немає доріг, а зазвичай виходить так, що нема матеріалу, з якого робити ці дороги. Щебень іде, пісок, оцев і так далі. Він це все йде для того, щоб дороги нормальні можна будувати. Це додатковий ресурс, звичайно, як робоча сила, так і матеріали і так далі. Тобто йде і казна наповнюється, і дороги все будують. З 1 липня жителі Мукачівщини платитимуть за послуги вивезення та захоронення побутових відходів на 60% більше, тобто 71 гривню 61 копійку за місяць дворогосподарства. Для порівняння, раніше тариф складав 44 гривні 87 копійок. Директор ТОВ АВ Мукачево обґрунтував ріст плати за вивезення сміття. Ріст мінімальної заробітної плати склав 157%. Це одна із основних складових росту тарифа. Значить, наступною позицією – це є ріст вартості палива, відповідно, збільшення на 17% відбулося. І також основна позиція – це є вартість захоронення. Значить, вартість захоронення в квітні місяці було збільшено фактично в 2 рази. Після внесення змін в програми соціально-економічного розвитку району депутати подбали про допомогу. Зокрема, з районного бюджету 100 тисяч гривень виділили на ремонт даху Лалівського ДНЗ після останнього буревію та по 10 тисяч постраждалим від суву сім'ям у селищі Кольчино. Далі перейшли до земельних питань. Затвердження нової нормативно-грошової оцінки по Жнятину. 62 гектара землі орендують люди по ціні застарілі, дуже застарілі. Вони сплачують 240 тисяч гривень на рік. Ну, щоб ви розуміли, починаючи з сьогоднішнього дня і коли підпише голова районної ради це рішення, 1% буде 420 вже тисяч. Тобто мінімум сільська рада, яка з одного села всього-навсього складається, додатково отримає майже 1 200 000 гривень. Ми всі розуміємо, що таке для одного села додаткові 1 200 000. Затвердили депутати і положення про конкурс на посаду керівника закладу загальної середньої освіти за організаційно-правовою формою комунальна організація, установа, заклад, та засновником яких є Мукачівська районна рада. Загалом розглянули 16 питань порядку денного. Ні пройти, ні проїхати. У Мукачеві роми перекрили дорогу. Святкують весілля. Мова йде про вулицю Великогірну поблизу Івана Франка. Там іде підготовка до ромського весілля, що й послугувало приводом для перекриття. Скажіть, будь ласка, а ви в курсі, що біля Івана Франка роми перекрили дорогу і збираються там 4 дні свадьбу робити? Це цілий мікрорайон, вони просто відрізали, сказали, що треба в об'їзд, треба їхати, щоб туди попасти. На 4 дні у них дозвіл є на весілля, то можна, ну це в шоку. Люди обурюються такими діяннями, проте роми кажуть, дозвіл вони мають. І надала їм його Мукачівська міська влада. Та я вважаю, що це не закон, це бред. Яке має право наша влада надавати їм такі дозвіл на таку ерунду? Я що-то в шоці такому? Чому ми маємо об'їжджати, бо у них свадьба? Кауто ратуша дала добро. То так обурливо, то люди, ну, в мене там багато людей ще жалує. Які-то гроші треба дати, щоб міська рада серед вулиці дозволила свадьбу робити? Ну, які тут гроші треба дати? Скажіть, що там в центрі ратуші поставити їм свадьбу, хай роблять. Прокоментували цю ситуацію і в патрульній поліції. Кажуть, екіпажі неодноразово туди сьогодні приїздили. І дозвіл міська влада насправді надала. На лінії 124 рази надходило заяви, що в напрямку з Писарева на вулицю Великогірну представники ромської народності влаштували весілля, перекрили рух на проїжджій частині дороги і монтують там навіс. Патрульні встановили, що перекриття вулиці Великогірна на вказаному відрізкові погоджено відповідними дозволами Мукачівської міської ради і відбуватиметься з 14.06 по 18.06.
Третій день поспіль контрабанда на тому самому місці. Зловмисники покинули в районі Ділового майже 3000 пачок сигарет. Цього разу в 6 ящиках, які залишили контрабандисти на межі двох кордонів, знаходилося 2900 пачок безакцизних сигарет. Їх покинули кілька чоловіків. Усе виявлене доставлено до прикордонного підрозділу і незабаром буде передано співробітникам ДФС, інформують прикордонники. Мікроавтобус «Мерседес» із зміненим ідентифікатором кузова. Під час огляду транспортного засобу «Мерседес» польської реєстрації, яким на в'їзд в Україну прибув 43-річний румун, прикордонний наряд виявив ознаки механічного втручання у нанесення ВІН-коду авто. Про підробку ідентифікаційного номеру «Мерседеса» свідчив шов незаводського походження, а також сліди ремонтно-зварювальних робіт у місцях кріплення номерної деталі. Автомобіль, сума оцінки якого перевищила 358 тисяч гривень, в іноземця вилучили. Поблизу українсько-угорського кордону перевірили 15 807 водіїв на алкоголь та контрабанду у рамках європейської програми безпеки руху «Тісполь». Відбувалося це у прикордонній області Сабулч-Сатмар-Берег. Це Угорщина. Там відбувалася чергова перевірка водіїв в основному на факт алкогольного та наркотичного сп'яніння. З них 43 були п'яними. Серед них проти 20 осіб було порушено кримінальну справу, а 22 відбулися адміністративними штрафами. В тому числі поштрафовано одного велосипедиста. Як зазначають у поліції, посилена перевірка біля кордонів з Україною передбачає також виявлення та припинення нелегальної міграції, контрабанди та наркоторгівлі, інших злочинів. Згідно з кримінальним кодексом в Угорщині, водій, в крові якого рівень алкоголю перевищує 0,5 проміле, може позбутися водійських прав на місці та переслідуватися у судовому порядку. Згідно із законом, заборона водіння може складати від 1 місяця до 10 років. Також накладається штраф. Зазвичай це 10-20 тисяч гривень. В Ужгороді храму Всіх Святих виповнилося 20 років із дня закладання першого каменю. Особливу літургію провів владика Феодор. Віра та допомога вірян змогли втілити будівництво у життя. Далі розкажуть мої колеги. Цими днями храм Усіх Святих відзначив ювілейну дату. 20 років тому тут заклали перший камінь. На особливу літургію зібралися чимало вірян, щоб привітати настоятеля церкви зі святом та пригадати, як усе починалось. Ще коли камінь закладували, почали ходити в цей храм, і нам це дуже подобає. Дуже гарні у нас настоятелі. Отець Олександр старший, отець Олександр, ми їх так називаємо, і молодший. Так що нам дуже приємно і тихо, і спокійно тут завжди. Дуже рада, що в нашому районі є храм, і бажаємо далі процвітати на благо нашого народу. З нагоди престольного свята церкву відвідав і високопресвященніший Феодор, який на честь заснування приходу провів архієрейське богослужіння. Просимо ваших святительських молитв, щоб Господь не спослав свою божественну благодать на нас і на наш Божий народ. Щиро вам дякуємо за те, що ви до нас сьогодні прийшли, поставили свої земні заботи. Нехай Господь вам дарує в цьому земному житті все найкращого, многоя і благом літа. І спалайте деспота, дорогий наш владика. Десятки, сотні, тисячі людей, які переступили однажды порог храма, полюбили Христа, полюбили Матір Божу. І з всіх святих, в честь кого знаходиться цей храм, і моляться усердно тим угодникам Божим. Тут вони мають дім духовний, тут вони спілкуються з Богом і Отцем, тут вони отримують ту невичерпну благодать і радість, яку кожна людина відчуває при спільній молитві. Сам настоятель храму Всіх Святих отець Олександр згадує, що на початку будівництва церкви було чимало перешкод, але знайшлися люди, котрі допомогли його збудувати. Можливо, по молитвах нашого правячого владики і людей були такі десь моменти в житті, коли приїжджав до нас покійний блаженший митрополит Володимир Сабодан. Були інші владики, було багато різних людей, які приймали участь у будівництві храму. Тож владика Феодор провів літургію за мир в Україні, а наприкінці, як розповідає отець Олександр, вірники, котрі завжди долучаються до допомоги храму, отримують церковні нагороди. Таким повідомленням я завершу випуск четверга, а вже завтра в цій студії із вами говоримо про таке. Проект від громади, сучасні автобусні зупинки, судова реформа, перші результати служителів Коміди. Дякую вам за увагу, зичу вам гарного настрою та тільки хороших новин. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося із вами в цій студії вже завтра. Бувайте!